Dream big, aim high. Dream big. Багато або про велике. Можна думати про те, як на пару не піти, наприклад, чи що, або задумати підкорити найвищу вершину в Україні. А aim high. Став високі цілі. Смисл зрозумілий? І потім додаємо, з ким це робити? Куди ви поступили? З Івано-Франківським коледжем. Івано-Франківський фаховий, фаховий коледж. Ні, то верословне слово. Фаховий коледж. Це як з вірою слово не можна вибрати. Відокремлений структурний підрозділ. Передайте, будь ласка. Окей, але так, щоб кілька людей бачили, добре? Значить, далі я маю ці слова написані на листочку великими буквами. Для того я ніс крісло, це був мій робочий стіл. І я буду, напевно, що тримати, і ми зараз потренуємося сам спів. Отака мелодія, не важка? Якщо вже я співаю на губернії, то ви по-любому заспіваєте. There was a student had a dream and even Ivano-Франківськ college. Dream big and aim high. Dream big and aim high. Dream big and aim high. And change the world for better. Оплески! Тобто я вже провів лекцію, ми лише тренуємось, я вже починаю. Приціль досягай, приціль досягай, приціль досягай, і з нами все ти зможеш. Нормальний коледж, і якраз при університеті мене називається просто коледж, це круто. А фаховий це так, типу, як ПТУ, щось, то трошки йде до того. Тобто ми перейдемо до американської системи, я це вірю. Ви це вірите? Так. Супер. Ну, тобто ми перейдемо до нормальної такої системи, де всі будуть говорити українською і співати англійською, так? Державно. Почали співати ще раз. Я краще співати державно. There was a student had a dream in Ivano-Frankivsk College. Dream big and aim high, dream big and aim high, dream big and aim high, and change the world for better. Деві студентів класний нас навчав Франківський коледж. Приціль досягай, приціль досягай, приціль досягай, і з нами все ти зможеш. Франківський коледж, мрій ціль досягай, і з нами все ти зможеш. Всі з вас мріяли підкорити Говерлу найвищу вершину українських Карпат. І сьогодні ваша ціль досягнута, всі ви переможці. Але, звичайно, ви на цьому не будете зупинятися. Оскільки навіть тут ми бачимо дуже багато гарних вершин, які варто підкорити. Ну, тут праворуч ми бачимо Петрос, гордий Петрос. Далі ми бачимо хребет Свідовець, Близницю. Тут вже починаються Горгани, гора Хом'як, Синяк, Добушанка, Куколось тут поблизу, там Кострич. Там за нами відніється Чорногора своїми вершинами 200-тисячниками. І я вам бажаю, щоб усі ви підкорили всі наші 200-тисячники. Я думаю, можливо, вже ви деякі підкорили. Ну, якщо це перший 200-тисячник, то він, принаймні, в Україні є найвищий. А ці трішки нижчі, і вони будуть, я думаю, вам даватися набагато легше. Отже, я вас вітаю з сьогоднішньою перемогою і бажаю вам досягти нових цілей. І щоб вони, ці цілі, завжди були в ваших мріях, і щоб ці всі мрії здійснилися. Так що з перемогою вам! З подоланням цієї вершини, щоб ви не зупинялися на цій вершині, хоча вона є найвища в нас в Карпатах, але ви будували свої вершини по професії, по своїх мріях, ідеях. Щоб ви довели своє початок до кінця і ніколи не зупинялись. Так як ви піднімалися, робили невеличкі паузи, але ніколи не
сходили назад. Навіть на одну сходинку не опускались, тільки вийшли до гори. І не повертались назад. І не повертались назад. Всіх вітаю вас з подоланням Вершини. Зараз нас чекає. Ще не мене. Had to choose the topic of today's lecture, I thought about an English saying. Dream big and aim high. And it is very true about the students of Ivano-Frankivsk Fakhovyy College that came today to climb the highest mountain in Ukraine. It's about 2,000 meters, even more. You started entering this college and you need to think big. You need to think about the highest mountains, the highest tops in Ukraine, in your life, in this world. So dream and think big. Think about teaching if you are future teachers. Think about good laws and protection of human rights if you are future lawyers. Think about the beauty of our land and our souls if you are future designers. And think about the queen or the king of sciences, mathematics, if you are future applied mathematicians. And tourists, of course, if there are some here. And another thing, aim high. You need to look about you. You need to look at the sun, at the sky. You need to put aims that are higher and higher and higher. Because you are young, you are 16, 15 years old, and you are future teachers, ministers, prime ministers, even presidents. So every profession is necessary. Every person in this world is important. So when you, your life idea and challenge will be thinking about things that you need to achieve and helping others to achieve their aims, then you will have a right goal in the life. And also I would say something about preschool education, because this week we started Preschool Education Week, that we devote this first half of the lecture to preschoolers, to young generation of people who will be in future the citizen of this country and of this world. There are some educators among us, mothers and fathers, parents, brothers and sisters. So when you go to your little children, see in them future adults, future person, and help them to achieve their dreams and to set their goals higher. To finish my part of speech, I would like to sing a song with you. So open your notes and we'll sing a song in Ukrainian and in English. So we'll start with English. The there was the student has a dream in Ivano-Frankivsk College. Dream big and aim high. Dream big and aim high. Dream big and aim high. And change the world for better. There is student in class in a Ivano-Frankivsk College. Мрій, ціль досягай. Мрій, ціль досягай. Мрій, ціль досягай. І з нами все ти зможеш. Applaudissements. Oh, thank you. Do you need to translate in Ukrainian or not? No. Thank you. So my part is finished. Sir?
десь так. На це можна дивитись вічно. Як тече вода, як горить вогонь, як Володимир, задай, можна до коліна.